Ми також сьогодні хочемо почути Твоє Слово. Слово Твоє, Господь, яке зцілює наші душі, наші серця. Ми сьогодні просимо, Святий Дух, наш наставник, наш вчитель, наблизь нас до Ісуса Христа. Дай нам побачити нашого Господа, почути нашого Господа і зустрітися з нашим Господом. Ми підкоряємося Тобі в ім'я Ісуса. Амінь. Сідайте, дорога церква, дуже вдячні нашій групі прославлення за чудовий спів. Перш ніж я буду проповідувати, я хочу поділитися радісною такою, радісним переживанням. Наші табори вже 3 зміни закінчилися, і вчора наша молодь повернулася з табору. І минулий раз, коли я проповідувала, я вам свідкувала про підлітковий табір, які чудові в нас підлітки. А я хочу зараз сказати, яка чудова в нас молодь. Я була на одному з служінь, у нас було хрещення Святим Духом, і тільки на одному служінні, тільки на одному, а їх було кожен вечір, кожен ранок. Господь через біблійні уроки торкався сердець молодих людей. І знаєте, мені засвідчили, що тільки з одного служіння було зцілення колін. Брат дуже довго хворів на коліна, він не міг зігнути ногу, але просто під час служіння, коли Дух Святий його торкнувся, він отримав зцілення колін. У одного брата Бог зцілив спину, звільнення від духу заздрощів, свідчили про прощення батьків і за те, що отримували дуже важливі пророцтва. Знаєте, в нас було не просто служіння хрещення Святим Духом, у нас було служіння також і пророцтва. І ось одна сестричка після цього служіння підійшла до мене, це молода сестра, вона була в таборі. І вона каже, 2 роки тому, коли була скинія, мені пророкували, що в мене буде пророчий дар. І каже, з того часу, саме з того часу щось зі мною відбулося. В мені живе слово, і я постійно хочу це слово казати. Я навіть собі нагадую того пророка Єремію, який не може втримати духа, який живе в ньому. І вона мені це свідчить, і тут підходить іще один брат, також молодий чоловік, який був в цьому таборі, він каже, от під час того, як ми пророкували один одному, ця сестра, вона пророкувала до мене і каже, я вам чесно скажу, що я нікому про це не розказував. Вона мені розказала про таємниці серця мого. Ніхто про це не знав, але Бог знав. І знаєте, я під цим переживанням думаю, послухайте, наша молодь, вона сповнюється Святим Духом. Наша молодь, вона любить Бога. Одна сестра підійшла до мене в сльозах, вони члени церкви нашої були і є зараз, але під час війни вони виїхали в Канаду. І от просто уявіть собі, ця дівчинка, просто щоб побути в таборі, прилетіла сюди з Канади, більше $2000 вона заплатила за квитки, просто щоб побути в таборі і вернутися додому. І вона, знаєте, в таких сльозах. І я подивилася, думаю, яка у людей жажда по Бозі. Ви розумієте мене? У молодих людей. А вчора я дізналася, що у одного брата нашого молодої людини була травма, і йому потрібно було робити операцію, і ця операція коштувала 35 тисяч. І знаєте, молоді люди, вони так співпереживали йому, що вони вирішили, вони зібрали 32 тисячі, це наша молодь, щоб благословити його на цю операцію. Знаєте, він був вражений, якщо чесно, я також. Я побачила, що наша молодь, вона дійсно любить Бога і любить один одного. І я побачила, в нашій церкві є майбутнє. Амінь, дорога церква. В нашій церкві є майбутнє. Піднімається нове покоління молоді, підлітків, дітей, які люблять Бога, і вони готові жертвувати, вони готові служити Богу. Тому я дуже щаслива. А тепер до проповіді. Тепер проповідь. Я хочу почати з місця, із Біблії. Це Псалом 34, ми прочитаємо 20 вірш. І тут сказано, «Багато скорбот у праведника, але від усіх їх визволяє його Господь». Дорогі брати та сестри, цей псалом, псалми, вони були написані приблизно 3000 років тому. І я побачила, в принципі, нічого не помінялося. Як 3000 років тому, так і зараз. Багато скорбот є у праведного.
Бо таке буває, що навіть у праведного є багато скорбот. Але Біблія каже, що від усіх їх визволяє його Господь. Тобто як визволяє? Допоможе їх вирішити. Да, люди потрапили в ці скорботи, але Господь допоможе, і написано, всі вирішити. Не частинку, а всі вирішити. І моя проповідь так і називається «Не лякайся проблем». Не лякайся проблем. Недавно, пару місяців тому, я була в таборі, тоді ще не табір був, в Радомишлі була, був виїзд служительський. І, знаєте, нічого не предвіщало біди. Я просто сиділа, їла, вечеряли ми, і тут я щось кусь, і таке не дуже навіть таке тверде. І в мене поламався зуб. А щоб ви зрозуміли, я дуже за цим, так сказати, бдю. У мене чуть що, я зразу у лікаря. Я з цим ділом я довго не тримаю, бо я знаю, до чого це може привести. І я, знаєте, звернулася до лікаря, і він мені сказав, у вас він так поламався, що його неможливо вилікувати, тільки треба виривати. Тому що він розколовся не тут вже знизу, а він розколовся прямо в корені, і треба виривати. Якщо чесно, я так розстроїлася через це. Я вже прийшла до Бога і кажу, Боже, ну чому це зі мною сталося? Для чого це, Господи? І знаєте, я сказала, що це таке, Господь? Але я щиро до нього звернулася, бо вже, знаєте, аж надоїло вже. Знаєте, що мені сказав Господь? Він сказав мені, Таня, це життя. Правда, супер відкриття. Це мені Бог сказав, не людина. Якщо б це мені сказала людина, я, може, по-іншому б відреагувала. Але коли тобі каже Бог, повірте мені, тобі Бог може сказати саме простеньке слово, саме простеньке, але воно тебе втішить. Послухайте, я 27 років вже з Богом, і я молюся, я отримую відкриття від Бога. Але не кожен день. Бог мені відкриває глибокі речі, але не кожен день. Але кожен день Бог мені дає свіжий хліб. Це те слово, що мені потрібно на сьогодні, яке мене підкріпить. Воно може бути саме простеньке. Отіпа такого, Таня, це життя. Але коли ти це від Бога почуєш, в тебе якось душа це сприймає. Воно тебе заспокоює. От тому Господь і каже, постійно звертайтеся до мене. Спілкуйтеся зі мною. Тому що моє простеньке слово, я тебе люблю, воно виведе тебе з темряви. Бог тобі просто може сказати, ти переживеш цей день, не переживай. І все, спокій прийшов, і ти пішов цей день. І знаєте, отаке я від Бога отримала таке сильне відкриття. Таня, це життя. І знаєте, я зрозуміла. Я завжди це розуміла. Але це ще, знаєте, в той час сама собі підтвердила. Проблеми – це частинка нашого життя. Вони постійно у нас будуть. Проблеми – це частинка нашого життя. І поки ми живемо на землі, вони будуть. Це вже тільки на небі не буде ні болі, ні сльозу, ні проблем, нічого нечистого. І я думаю, що ви зі мною згодитесь. У неодруженого є проблеми з самотністю. У одруженого – сімейні проблеми. Ви згідні? У людей, яких нема машини, у них проблеми, бо тяжко кудись добратися. У людей, яких є машина – проблеми з машиною. У людини, якій нема грошей, у них проблема, бо в неї нема грошей. А у багатого проблема з грошима. Я пам'ятаю, як я працювала в барі барменом до того, як увірувала в Бога. І от там баром цим, значить, це було їхній бізнес, сім'я. Чоловік і дружина, дітей в них не було. Вони були звичайними людьми спочатку, жили на нівках, працювали в якомусь інституті. І тут якісь родичі за кордону їм допомогли, вони відкрили цей бар прямо в центрі Хрещатика. І воно дійсно, діло пішло, вони були дуже заможні люди. Але знаєте що, оце заможний чоловік, замість того, щоб спати кожну ніч, він прибігав в бар, а вони жили прямо в пасажі, прямо в центрі міста, прямо в центрі Хрещатика. Вони купили собі квартиру. Але там були величезні замки, вони оглядалися кожен раз, вони думали, що їх пограбують. І він майже кожну ніч серед ночі прибігав до нас дивитися, чи все в нормі, чи ніхто їх не обікрав. І я думаю, ні, щоб просто людина спала нормально, вона не спить.
Вона має все, але вона не спить, бо вона боїться. І я зрозуміла, знаєте, у всіх людей є проблеми. Знаєте, різниця тільки в чому? Що одні проблеми приємніші, ніж інші. Все. Різниця тільки в цьому. Одні проблеми приємніші за інші. Тому якщо ми покладаємо своє щастя в тому, що не буде проблем, повірте, ми ніколи не будемо щасливими. Але коли ми націлимося не на відсутність проблем, а на тому, щоб їх вирішувати, то, повірте, ми придбаємо і досвід, і мудрість, і характер. Ми придбаємо від Бога і відповіді, якщо ми будемо просто вирішувати з Господом, з Господньою мудрістю. Є дві неправильні реакції на проблеми. Я знаю, знаєте, так скажу, що проблема є не сама проблема, а наша реакція. Є дві неправильні. Перше – це ховатися від них. Тобто здаватися, щоб здавалося, що їх нема. Але вони є. І якщо я буду це ігнорувати, це не вирішить проблеми. Перше – це ховатися. А друге, знаєте, всіх звинувачувати. Я жертва, всі винні. Той винний в моїх проблемах, той винний, той винний, той винний. І знаєте що? Тоді вони ніколи також не вирішаться. Вирішаться вони, коли я візьму відповідальність на себе, і я буду з Богом їх вирішувати. Посварилися? Шукай можливість, шукай способи, щоб примиритися, а не закриватися і жити в образі. Якщо проблеми з роботою, шукай можливість вирішити проблеми на роботі або шукай іншу роботу. Якщо проблеми з здоров'ям, також. Треба і молитися, і якщо потрібно, звертатися до лікарів, міняти спосіб життя, але щось потрібно робити. Бо інакше проблеми можуть ніколи не вирішитися. Тобто, якщо почати, Бог допоможе. І я хочу, щоб сьогодні ми подивилися чотири кроки, як вирішувати проблеми. І чотири обітниці із Біблії, як Бог на це дивиться. Тому наш перший крок називається молитва. Перший крок – молитва. Ми християни, ми знаємо, що ми все робимо з молитвою. І починаємо, і на протязі цього процесу ми молимося. Я хочу, щоб ми подивилися зараз на два місця з Біблії. Це обітниці з Біблії. Перше – це 1 Петра, 5 розділ, 7 вірш. Це Бог каже: «Покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас». Покладіть на Бога всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Брати та сестри, всі турботи. Душевні, духовні, сімейні, матеріальні, по служінню, по всьому. Бог дбає. Послухайте, він експерт в усіх сферах життя. А як практично покласти на Бога, написано, покладіть на Бога всі ваші турботи. Як на нього покласти? А от так в молитві, так і казати: Господь, я віддаю тобі цю сімейну проблему. Ти бачиш, як мені важко, Господь, я не можу це нести. Я прошу твоєї допомоги. І коли ти молишся, ти відчуваєш, тобі стає легше, бо ти вже просто Богу це віддаєш, ти не несеш її сам. І Бог обіцяє, що він потурбується, він дбає про вас. І друге місце, це Луки 11 розділ, 10 вірш написано: «Бо кожний, хто просить, що робить, брати та сестри? Одержує. Хто шукає, знаходить. Хто стукає, відчиняють». І знаєте, тут Господь нас побуджує. Він каже: шукайте, і ви знайдете. Стукайте, вам відчинять. Шукайте, ви знайдете. Стукайте, моліться. І тоді ви отримаєте. Я вам хочу зараз привести приклад. Коли ми одружилися з моїм чоловіком, ми були ще невіруючими людьми. І ми жили перших 4 роки нашого сім'єного життя, ми жили з моїми батьками. У моїх батьків була трьохкімнатна квартира, вона була дуже старенька, але ж все ж таки 3 кімнати. В одній кімнаті жили мої батьки, в другій кімнаті я, мій чоловік і мій син, і в третій кімнаті жила моя сестричка. У мене з папою тоді були дуже складні відносини. Перше чудо, яке я отримала, коли прийшла до Бога, це було прощення мого папи, бо я 20 років жила в непрощенні. Ось тоді я була ще невіруюча, ще жила в непрощенні, і ми з папою були на серйозних ножах. Ну, просто було неможливо жити разом. Але в нас не було ніякої можливості придбати житло. Ніяких заощаджень, немає ніякої такої роботи, щоб стати на чергу. І ось в той самий момент мама Лена, це моя свекруха, вона увірувала, вона стала членом нашої церкви. Вони також жили на Борщагівці, Хрущовка, також нема нічого, ніякої перспективи. І вона розуміла, вони нічого не можуть нам дати. Але що вона може робити? Вона може молитися.
І вона просто почала молитися: «Господи, хай у моїх дітей буде житло. Господи, хай у моїх дітей буде житло». Вона розказує, що вона коли молилася, вона каже: «Я не могла уявити, звідки може взятися це житло. Але просто написано, що покладіть на нього всі ваші турботи, і він печеться про вас, дбає про вас». Я так і робила. І ось вона із дня в день це робила. І знаєте, що Бог почав робити? Він почав стукати в моє серце. Я була ще невіруюча. Але Бог почав використовувати мене, щоб дати відповідь на молитву мами Лєни. Я ж тоді не молилася, бо була невіруюча. Але вона молилася. І знаєте, до чого це привело? До чого ці молитви приводять? Вони роблять нестерпними якісь умови. От у мене стало вже нестерпно. До цього було важко, а потім стало нестерпно жити з моїм папою. І ось я з того, знаєте, з того віччою, думаю, так, нам потрібно житло. Перше, ну це було тільки з віччою таке рішення. Значить, пішла працювати мастером в ЖЕК. Мій папа був начальником ЖЕКа, і він чогось, так в нього було таке поняття, що я, значить, унаслідувала його талант. І він: «Таня, будеш мастером». Я там, правда, пропрацювала 2 неділі, я більше не витримала. Кожен ранок планерка з дворниками, значить, і я їм кажу, а я так вежлива ж, знаєте, я їм кажу: «Ну що ж ви, так біля мусорників, так грязно». А вони кажуть: «Ми все поприбирали, це ворони». Там було все чисто, ворони все розкидали. Ну а що я можу проти ворон, скажіть? Ну що я можу? Що ми можемо взагалі проти цієї катастрофи? Ворони все розкидали. Я витримала 2 неділі, і я звільнилася, але проблема не вирішилася. І я пішла працювати в бар. І знаєте, і там оці молитви мами Лєни, вони вже дійшли до... Знаєте, я хочу сказати, молитви, вони маленькі, але вони кап, вони збираються в сосуді. І от приходить час останньої капельки. Тому не зупиняйтесь на половині, щоб не висох цей стаканчик, що ви вже назбирали половину стаканчика. Продовжуйте капати. І от мама Лєна кап, і потім остання капля. Кап! І тут до мене дійшло. Якась людина до мене підійшла на роботі і каже: «Таня, вам так нестерпно жити, може ви з папою роз'їдетеся? Я така щаслива, біжу до папи, кажу: «Пап, давай, може, ми роз'їдемося?» Він каже: «Тань, тебе щось не влаштовує? Іди гуляй. Я звідси, це моя хата, я звідси не піду, іди». Я вам скажу чесно, брати та сестри, мені тоді було 24 роки. Якщо б не Бог, цього б не могло просто статися. Щоб людина така молода, я стукала цілий рік, я дзвонила по телефону, брала в оголошеннях обміни квартир, і я дзвонила. Мені казали: ні. Послухайте, цілий рік тобі кажуть ні. Начебто вже опустилися руки, потім через якісь там 3 дні ти знову дзвониш. Знаєте, якщо б не Бог, якщо б мама Лєна не молилася, я б обламалася. Но слава Богу, прийшов вихід, ми роз'їхалися. Прийшов той час, такий варіант, що ми роз'їхалися. І при тому таке, що просто чудо. У батьків 3-кімнатна квартира, у нас 2-кімнатна. Навіть папі «Жигулі» якісь. Ну, да, вони були такі, ну, ви ж розумієте, да? Трошки страшненькі. Але ж все-таки ж він міг їздити на дачу. Це чудо. Але я хочу вам сказати, і в мене своє житло. Але ж ви розумієте, знаєте, ми коли прийшли в цю хату на Борщагівці, я не розуміла, чому на Борщагівці. Тоді я цього не розуміла. Бо нас, знаєте, показували квартири по всьому місту Києву. І там, і в тому районі, в тому. І тут показують квартиру на Борщагівці. Знаєте, я заходжу в цю квартиру, а там клопи скачуть. Там такі обої, вони були взагалі в полосочку. Ну, вони чогось отак. Полосочка отак. Я, здається, що ти отак стоїш, знаєте. Ну, щось не те. Ну, така страшна. А я відчуваю в серці: «Надо брати». А знаєте чому? Брати та сестри, я хочу зараз сказати щось дуже-дуже важливе. Мама Лєна просила, щоб у нас було житло. Просто, щоб у нас була квартира, щоб ми могли окремо жити. А Бог зробив більше за її прохання. Бо Господь знав, чому на Борщагівці. Бо Господь знав, що я там буду служити Богу, що я покаюсь саме в цій церкві, що я на Борщагівці буду служити, потім стану пастирем помісної церкви. Послухайте, в цій моїй квартирі потім все було.
Були домашки, було наставництво, були пости. От все, що є на білому світі, воно було в моїй квартирі. Жили якісь люди. Мені здавалося, що мій телефон висить на вокзалі, просто мій телефон, і якщо нема де жити, дзвоніть. Мені дзвонили якісь люди. Вони просто в мене жили, бо вони приїжджали на служіння до когось, до інших церков. І вони не мали де жити, вони чогось знаходили мене. Послухайте, ця квартира потім, вона дійсно служила. Але мама Лена молилася, думала, що Бог просто нам дасть квартиру. Як? Не знаю, вона не могла уявити. А Господь зробив більше, бо Він бачить наше майбутнє. Він бачить, що з нами буде завтра. І Він дасть тобі те, чого ти навіть не уявляєш. А все починається просто з молитви. Я хочу, щоб ви повірили, що молитва, вона розв'язує руки Богу. Молитва, вона дає йому дозвіл, щоб тобі допомагати. Бо він бачить, що ти цього хочеш, ти цього прагнеш. Дорогі мої, моліться. Моліться, Бог зробить більше, ніж ви уявляєте. Він вирішить не просто твою проблему, як ти собі уявив. Зробить більше, бо він знає твоє майбутнє. Я хочу вам більше сказати. Коли ми зараз дивимося в Україні, що відбувається в Україні, і ти думаєш, як це може вирішитися? Я не знаю, як ви, я часом читаю новини, бачу, що відбувається, думаю, як це може вирішитися. А потім я згадую цю історію, і я розумію. Послухайте, якщо ми будемо молитися за нашу землю, прийде час. Ми оглянемося і скажемо, як це могло статися. Бог зробив набагато більше, ніж ми уявляли. Це прийде. По нашим молитвам Бог так складе обставини і дасть такий вихід, про який ми, як люди, навіть би і не намагалися молитися, ми навіть і не думали, що про це можна молитися. Бог зробить більше. Амінь, дорогі брати та сестри. Тому давайте ми будемо молитися. Ми навіть так не заплануємо, як Бог може зробити. Він зробить більше і в нашому житті, і в нашій країні. Це був перший. Це був перший крок, молитва. Це був перший крок, молитва. Другий крок. Ми кажемо зараз про вирішення проблем. Якщо є проблеми. Щоб не тікати, щоб не звинувачувати, а як їх вирішувати. Перше – це молитва. І не так просто раз помолився, а ти постійно молишся за це. На домашніх групах молишся, особисто молишся. На центральному служінні молишся, ти молишся. І тоді що? Другий план. Другий пункт – це план. Другий пункт – план. Я б сказала так, твій особистий план в тебе буде. Ми зараз прочитаємо Єремія, 29 розділ, 11 вірш. Бог каже, адже лише я знаю наміри, які я маю щодо вас, говорить Господь. Наміри про ваш спокій, а не про лихо. Аби забезпечити вас добробутом у майбутньому і надією. Ось скажіть, як укріпляє нас все Слово Боже? Бог каже, я маю про вас наміри, не просто мрії якісь, а конкретні наміри, конкретні плани. Послухай, людина, послухай, брат, сестра, послухай, ти тут сидиш, ти навіть не уявляєш. У Бога є для тебе наміри. Може, ви прийшли сьогодні перший раз, і ви думаєте, для мене у Бога є наміри? Ще ніж ти родився, раніше, ніж ти родився, у Бога є наміри для тебе. Конкретні плани. Особисто для тебе. І Бог каже, ці наміри буде на добро тобі. Щоб тебе було майбутнє, щоб тебе була надія. Просто повір в це. Може, ти поставив хрест на своєму житті, а Бог не поставив хрест на твоєму житті. Ти залишишся з Богом, і ти будеш іти з ним, ти побачиш ці наміри здійснятися. Я вам хочу просто привести приклад свого життя. Коли я молилася за свого чоловіка, за його спасіння, знаєте, я слухала дуже багато людей. Мені так було важко, я вам чесно скажу. Я так розумію жінок, яким важко терпіти, коли чоловік залежний. Це дуже важко. Я скажу вам, що як без Бога це витерпіти, я не знаю. Це просто нереально. Ну так, як було в мене, це нереально. І я за це дуже молилася, бо моє життя було нестерпне. Мені здавалося, що я одужаю. І знаєте, я слухала, як жінки розказують про спасіння своїх чоловіків. І я думаю, ну раз у них так, то і в мене так буде. Одна сестра каже, я, щоб мій чоловік покаявся, я мила йому ноги. Я давай мити ноги своєму чоловіку. Послухайте, я готова була б зробити все, що тільки скажуть, аби тільки він спасся, бо жити було неможливо, важко. Друга каже, а я виставила свого за двері, щоб він спасся. Йому нема було куди йти, і тому він прибіг, значить, і покаявся. Третя каже, а я поставила чашку на столі, так вірою, начебто мій чоловік сидить там.
а я, значить, п'ю з ним чай. Його там нема, а я уявляю, що він є. Я, значить, поставила чашку, п'ю чай. А він, а мій чоловік не спасається. От її спасся, а мій не спасається. І знаєте, у мене були думки. От Бог захотів її чоловіка спасти, а мого не хоче, чи що? От Бог її помилував, а мене що, не любить, чи що? І така, знаєте, така ж злість бере. Чого у того діє, а в мене не діє. А потім, знаєте, що я зрозуміла? Бог з кожним індивідуально працює. Не можна повторити, не можна чиєїсь долі. У Бога для тебе є особливий твій особистий план. Тобі на добро. Саме тобі на добро. І знаєте, який план Бог мені відкрив? Це було слово для мене, за яке я вхопилася. Бог мені сказав, служи мені щиро, я спасу твого чоловіка. Служи, ви розумієте, не просто відвідуй церкву. Служи мені щиро від всього серця, я спасу твого чоловіка. Тому і мій дім був завжди відкритий, я кажу, що все було в моїй квартирі. І мої сили, все, що в мене було, я готова була віддати, щоб служити Богу. І знаєте що? Прийшов час, Господь спас мого чоловіка. Прийшов час, індивідуально, коли сьогодні до мене підходять і кажуть, як це сталося, я кажу тільки одне, послухайте, я можу вам засвідкувати, як це сталося в мене, але у вас буде інакше. Ваша задача одна, ви будьте близько з Богом, ви йдіть за ним, і він вам здійснить саме ваш план, який він для вас запланував, і це буде вам на добро. Дорога церква, повірте, у Бога є план, наміри для вашої сім'ї, у Бога є наміри для вашого здоров'я. У Бога є наміри для служіння. У Бога є наміри для вашого житла. Ви зараз і навіть не уявляєте, як це може вирішитися. Послухайте, вирішиться. У Бога є намір, у Бога є плани. І знаєте що, якщо вони в нього є, він готовий з нами поділитися. Якщо ми будемо готові це слухати і слідувати за ним, будемо йому вірні. Амінь? Тому другий – це план, конкретний план від Бога. Тобі на добро, особисто для тебе. Третій крок. Перший, ми казали, це молитва. Другий – це план твій з Богом. Третє – це порада. Порада. Я скажу вам так, якщо потрібно, але воно дуже часто потрібно, але ми цього не розуміємо. Ми такі розумні. Але порада дуже важлива. Порада мудрої людини. І дивіться, що написано в Біблії. Притчі 13.10. Притчі 13.10. Такі золоті слова. Зарозумілість провадить лише до сварки. Але мудрість у тому, щоб шукати поради. В російському перекладі це так звучить. У совєтуючихся – мудрість. Знаєте, що таке зарозумілість? Зарозумілість – це високомір'я. Це коли людина думає, що вона сама розумна. Так от, коли людина думає, що вона сама розумна, повірте, вона може кудись вляпатись. Але якщо людина готова з кимось радитися, Господь дарує їй правильний шлях. Допоможе їй не вляпатися. Знаєте, це одне із відкриттів нашого старшого пастиря. Він каже, це моє відкриття, усовєтуючихся мудрість. Тобто, коли ми збираємося разом, ми молимося, і ми збираємося разом, то Господь дає свою мудрість. Це не значить, що всі мудрі зібралися і щось вирішили. Можуть зібратися звичайні люди, але коли вони разом, і коли вони будуть радитися, то Господь дарує свою мудрість. Я зараз вам приведу три приклади. Перший приклад – я, може, вже колись його розказувала, але дуже підходить під цей, щоб показати нам саме оце порада, як важлива порада. Я один раз спілкувалася з однією сім'єю, це був чоловік і дружина. І ось вони розказують мені свою історію. А я якраз сижу у них в гостях. І вони розказують свою історію. Були дві квартири в них. Вони одружилися, коли вже були дорослі. В неї вже була дитина, дочка, підліток. І ось вони одружилися, у кожного з них двокімнатна квартира в центрі міста. Гарна квартира. І вона вирішує, я наголошую, вона вирішує. А навіщо нам дві квартири двокімнатні? Давайте поміняємо їх на трьохкімнатну. І ось вони роблять обмін, і в них вже не дві двокімнатні, одна трьохкімнатна. І вони живуть втрьох там. Дочка підросла,
Їм стало важко вже жити втрьох. Ні, треба, щоб дочка жила окремо. Вони продають цю трьохкімнатну і купляють дві гостинки на Борщаговці. Живуть вони в одній гостинці, донька живе в іншій гостинці. Виявилося, що вона неблагополучна, до неї не заростає народна тропа, і вони, щоб приглядати за нею, ні, треба, щоб дочка жила з нами. Що вони роблять? Продають дочкину гостинку, роблять ремонт в своїй гостинці і добудовують балкон на першому поверсі. Такий великий балкон, і дочка живе на балконі. І ще з сожителем. І ось до чого прийшли люди. Були дві двохкімнатні квартири, а живуть в гостинці, зато з ремонтом. І донька живе на балконі. І знаєте, я їх слухаю, і я просто, мені так жалко, я вам не можу передати, мені так жалко цю сім'ю. І я просто розумію, якщо б вони порадилися, просто помолилися, порадилися, то Господь зберіг би від таких рішень. А я його запитую, у цього чоловіка, скажу, а скажіть, а як це сталося? Це вона все вирішувала. Я кажу, а ви що, просто стояли, так дивилися, як вона все вирішує? Ну, їй нічого, їй слова не скажи, вона така, що все знає, все розуміє. Вона сама приймала рішення. І знаєте, брати та сестри, я хочу вам ще раз сказати оце місце, да, з Біблії. Зарозумілість, тобто зарозумілість – це коли людина думає, що вона сама розумна. Вона все знає, як повинно бути. Послухайте, всі люди думають, що вони от зроблять правильні рішення, але просто результат буває неправильний зовсім. Зарозумілість провадить лише до сварки, але мудрість в тому, щоб шукати поради. І я вірю, що коли люди шукають поради, то Господь не дасть їм зробити такі невірні рішення, щоб потім отак от жити і так страждати. Ще один приклад, це вже хороший приклад. Пастор Юрій Савілюк десь років 6-7 тому вони будували будинок в Петрівському. І в нього був такий план, знаєте, в нього був проєкт. І слава Богу, що він з цим планом, проєктом прийшов до старшого пастиря Пилипа. І він каже, пастир, дивіться, планую, проєкт, от так я буду будуватися. Пастир каже, Юра, значить, зроби менше в півтора рази. От просто візьми і зроби. Юра каже, як? Дивіться, все на своїх містах, все так хорошо, продумано. Пастир каже, ну послухай, зроби його меншим, хай буде менший метраж. Знаєте, Юра такий послухався. А знаєте, зараз він каже, я не можу передати тої вдячності, що я маю, бо якщо б я зробив так, як я хотів, я б ще не добудував цей будинок. Але я вже забувся, що я його будував. Завдяки пораді нашого пастора. І плюс каже, що мені все хватає. Я навіть не знаю, навіщо було б більше. От як зараз, воно все стоїть на своїх місцях, воно невелике, але все стоїть на своїх місцях і мені вистачає. Послухайте, я розумію, як важливо, коли можемо порадитися або з мудрою людиною, яку ми довіряємо, або якщо навіть це в якомусь колективі ви робите спільну справу, порадитися про цю справу. Навіть якщо в домашці зібралися порадитися, і тоді, знаєте, разом, коли ми радимося, мудрість від Бога приходить, і ми не робимо якісь речей, від яких потім страждаємо. І третій такий приклад. Недавно до мене підходить одна сестра, вона чудова сестричка. І каже, пастир, як ви мені порадите? У мене пенсія, і плюс, каже, у мене є одна невеличка квартирка, я її здавала декілька років, але зараз вона в такому страшному стані, мені навіть соромно людей туди запрошувати, щоб вони жили. Що ви мені порадите? Може мені її продати? Продати і жити? Я кажу, ні, вздумайте. Не треба цього робити. Вона каже, що ж мені робити? Я кажу, знаєте, ви дозвольте людям, щоб вони безкоштовно у вас пожили декілька місяців, і от за цю суму хай вони зроблять у вас там міні-ремонт і приведуть її в порядок. Вона так і зробила. Просто декілька місяців не брала за оренду, а люди зробили ремонт. І знаєте, вона пішла до мене і каже, послухайте, вже знову у мене не є житло, я здаю це житло, і я вам дуже вдячна, що я не продала квартиру. Брати та сестри, послухайте, ми є один у одного. Ми є один у одного. І як важливо, щоб ми могли розуміти, що у совєтуючихся мудрість.
коли ми шукаємо поради мудрої людини або тих людей, які разом з нами йдуть в цій справі, і ми готові це послухати, то Господь збереже нас від неправильних рішень. Амінь. Перше – це була молитва, друге – це був план, третє – була порада, і четверте – це дія. Музикант, можете пройти? Дія. Четверте – це дія. Бо можна зробити перших три кроки, не зробити останні четверте. І знаєте, ми ж розуміємо, що щоб кудись прийти, треба йти. Велике відкриття, правда? Щоб кудись прийти, треба йти. Знаєте, що нас стримує, коли ми боїмося щось робити? Ми просто боїмося, що нас не вийде. Ми можемо боятися, що будемо виглядати смішними. Ми можемо просто боятися, що якась невдача нас, невдача трапиться з нами. Але послухайте, дуже важливо зробити цей перший крок. Бог про себе каже, є альфа і омега, початок і кінець, я перший і останній. Послухай, ти почнеш з Богом робити, ти з Богом і закінчиш. Зроби це перший крок. І дивіться, що каже Біблія, 1 Хронік 28:20. Нарешті Давид сказав своєму сину Соломонові: «Будь мужнім і сильним, охоче берись за діло, не бійся і не будь легкодухим, адже з тобою сам Господь Бог. Мій Бог не відмовить тобі і не залишить тебе, аж доки не завершиш усієї роботи для початку служіння в Господньому храмі». Соломону тоді було 20 років. Ви розумієте, 20 років хлопцю. І перед ним таке велике діло, такий проєкт – побудувати храм. А ви знаєте, що цей храм став сьоме чудо світу. Він був просто неперевершений. Весь з чистого золота. Ну це була така споруда, що люди приїжджали з далеких країн, щоб тільки подивитися на цей храм. Такий він був величний. І от перед цим хлопцем стоїть такий проєкт. Знаєте, він дивиться, і він дійсно боїться. Він боїться, як почати. І тоді його батько Давіда, знаєте, Давід вже був досвідченою людиною, дорослою людиною. І він розуміє, що він не зможе будувати цей храм, Господь йому не дозволив. І він тоді каже: «Послухай, Соломон, починай!» Він каже: «Починай! Починай будувати, з тобою буде Господь. Той, хто почне, завершить. Той, хто почне, завершить». Дорогі брат, сестра, коли ми робимо ці кроки, то ми дійдемо. Дивіться, щоб я дійшла до тих дверей, я буду робити крок за кроком. Я ж не одним шагом, раз, і вже там опинилася. Ну так ми не літаємо. Ми йдемо крок за кроком. Я пам'ятаю, один раз пастор Пилип хотів показати наглядний приклад, але я його трошки зіпсувала. От я тут сиділа, а пастир розказував, у нього була тема, як ми до своєї мети йдемо крок за кроком. І він нам розказує, дивіться, є сходинки, да, крок за кроком. А є, значить, от сцена, щоб заскочити отак на сцену одним махом. І він хотів показати, як це неможливо. Але попав на мене. Каже: «Таня, а ну давай заскоч на сцену». Він мав на увазі, що мене не вийде, і всі побачать, це неможливо. Повірте, я сама не знаю, як це вийшло. У мене вузька спідниця, я тільки єсть, раз, і я на сцені стою. Пастир дивиться, думаю, понятно. Показав, показав. Але це так не є, розумієте? Це можна так раз скочити. А взагалі по життю ми кудись йдемо. Знаєте що? Зробив перший шажочок, да, крок. Все! Бог тобі відкриє наступний. Зробив наступний. Бог тобі відкриє наступний. Наступний. Бог тобі відкриє. Просто почни. Бо коли просто сидіти і чекати чогось, то можна не дочекатися. Але з Господом Бог обіцяє, якщо ти почнеш, будь мужнім і сильним. Навіщо Соломону це казати? Значить, йому було страшно, але Бог його через батька підтримує. Будь мужнім і сильним. Довіряй своєму Богу. Починай. Ти почнеш і ти закінчиш. Дорогі, а якщо проблем дуже багато? От вони навалилися, і вона не одна. А дивишся, знаєш, закриваєш очі, і вони стоять над тобою. Не дають тобі ні жити, ні спати, бо їх багато.
то не думай про них всі зразу, не вирішуй всі зразу. Не треба, це дуже важко. Візьми їх на листочок, випиши. От просто випиши, як домашнє завдання. Прийди сьогодні додому, стань перед Богом. Випиши проблеми. Так, треба зуби полікувати. Так, треба там то вирішити. Треба то вирішити, треба то вирішити, треба то вирішити. Помолись перед Господом. І знаєш що? Вирішив одну – викреслив. Вирішив наступну – викреслив. Вирішив наступну – викреслив. Повірте, з Господом у нас все вийде, бо Він нам допоможе. Я ще раз хочу показати ці висновки, да, ці чотири пункти висновки. Що потрібно, щоб вирішити проблему? Перше – молитва. Друге – це план. Третє – це порада. І четверте – це дія. Брати та сестри, так ми вирішимо будь-яку проблему поступово. Будь-яку. Навіть якщо вам здається, це неможливо. Бог вам відкриє, як це зробити. І знаєте, як є такий гарний вираз? Ти почни щось робити, і весь Всесвіт буде допомагати тобі. Ти почнеш, і відкриється те, про що ти раніше не розумів і не здогадувався. Я хочу, ми зараз будемо молитися за наші проблеми, я хочу поділитися одним відкриттям. Я вірю, що це слово для когось, а можливо для багатьох людей, і ви навіть перебуваєте в такому стані, про який я зараз прочитаю. Дивіться, написано Псалом 27:3. Це пише Давид. Хоча би взяв мене в облогу табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть проти мене війною, то й тоді я не втрачатиму надії. Знаєте, на що я звернула увагу? Хоча би мене взяв в облогу табір. Знаєте, що така облога? Осада. Це коли людина знаходиться в якомусь місці, а вороги її оточили, і вона не може нікуди вийти від цього, вона не може нікуди побігти, нічого не може людина зробити. От беруть в осаду, в облогу, і чекають, чекають, чекають. Скажіть, навіщо осада? Яка її ціль? Як ви думаєте, навіщо облога? Для чого? Вона виснажує людину. Для чого ще? Для чого беруть в облогу? Для чого? Щоб зламати людину. Для чого ще беруть в облогу, скажіть? Щоб знищити її, щоб зламати її волю. Знаєте, щоб забрати у людини всі ресурси, щоб їй не було ні їсти, ні пити, нічого. Просто щоб все забрати, щоб життєдіяльності в людині ніякої не було. Це ціль облоги. І я хочу вам сказати, що в Ізраїлі був такий один страшний, дуже важкий період, коли вони були в облозі довгий час. І знаєте, що вони почали робити? Вони почали їсти своїх дітей. Ви розумієте, до чого люди дійшли? Ви ж розумієте, що це не відбувається, коли облога неділя. Але коли вона довго, місяць за місяцем, вона триває, ця облога. Людина, знаєте що, вона настільки втрачає надію. Я так думала, до чого могли дійти люди, щоб їсти своїх дітей? Вони втратили надію і свою, і що у дітей є надія. Вони втратили віру, що щось буде. Вони обезумілі просто. І вони почали їсти своїх дітей. Як це важко, як це може до цього дійти? Це дійсно людина зламалася. Ви розумієте? Вони зламалися повністю і втратили всяку надію. То я хочу сказати вам сьогодні відкриття. Прийми це відкриття. Можливо, ти сьогодні в облозі і проблеми з усіх боків. Ти не знаєш, куди тобі подітися від них. Вони обложили тебе просто з усіх боків. І ти просто розумієш, що ти ледь-ледь дихаєш вже. Можливо, тобі вже не хочеться прокидатися вранці. Можливо, вже ти просто опустилися руки. І ця облога триває дуже довго. І ти вже майже-майже зломаний. Я хочу для тебе сьогодні сказати це відкриття від Бога. Ще раз прочитаю цей псалом. Хоча би взяв мене в облогу табір, моє серце не злякається. Навіть якщо підуть про мене війною, то і тоді я не втрачатиму надії. Дорогі брат, дорога сестра, як би довго не тривала облога, Бог дасть все необхідне, щоб її витримати. Ви розумієте, що Бог каже? Як би довго не тривала ця облога,
Бог дарує вам сили це витримати. А потім прийде день, навіть ви не знаєте, як це буде, це Бог зробить, коли раз і ця облога, вона розірветься, і все, і прийде вихід. Знаєте, дорогі, в цьому псалмі, оцей псалом 27.3, де Давид каже, що якщо навіть мене в облогу візьмуть, я буду надіятися, то далі там є такі вірші, що одне, чого я прошу, щоб перебувати в твоєму домі і бути в твоїй присутності. Я переживу облогу. Одне, чого я прошу тебе, це наступний вірш. Я хочу перебувати в твоїй присутності. Я хочу бути в твоєму домі. Дорога церква, ми маємо сьогодні цю можливість збиратися в Божому домі. Ви мене чуєте? Ми маємо цю можливість збиратися разом, щоб молитися, щоб шукати Божої присутності. І знаєте, Господь нам дарує сили пройти всі облоги, перечекати, а потім вийти. Просто буде вихід від Бога. І Господь сказав таке слово. Я буду діяти. Я буду діяти. В твоєму житті Він почне діяти. Давайте ми зараз піднімемося. І зараз прийшов час. Зараз прийшов час, коли ми можемо віддати Господу всі наші проблеми. Зараз прийшов час, коли ми можемо прийти до Бога. Де б ти не був, в якому становищі ти не був, ти сьогодні знаходишся в Божому домі. А Давид, коли сидів в печерах, він був далеко від Божого дому, він каже, Боже, як я хочу там побувати. Але Господня присутність була завжди поряд з ним. Давайте ми зараз прийдемо до Господа і просто вірою віддамо йому всі проблеми. Сімейні, в здоров'ї, матеріальні, щоб це не було. Просто віддамо це йому. І від Бога сьогодні приймемо силу вистояти, все прожити, і Господь дарує нам вихід, Він буде діяти. Давайте ми зараз, кожен на своєму місці, просто розкажемо Богу от те, що в тебе на серці, те, що тебе гнітить, те, про що ти переживаєш. Може, в тебе одна якась проблема, а може, як тільки що Давид сказав в псалмі, облога. Просто в облогу взяли тебе проблеми. Розкажи про це зараз Богу. Відкрий йому своє серце. А ми попросимо про допомогу і віримо, Господь нам допоможе. Давайте ми один на один, закрий очі, щоб не бачити нікого, хто поряд. Поспілкуйся з Господом. Один на один. Торкнися просто Його. Дорогий Господь, ми такі різні, але в нас є один Батько Небесний, це Ти. І ми зараз вірою приходимо до Тебе, Господь, і приносимо Тобі всі наші турботи. Все покладаємо на Тебе, Господи. І ми просимо, Господь, попіклуйся про нас, подбай про нас, допоможи нам вийти з цього всього. Допоможи нам вирішити всі наші проблеми, вирішити їх, Господи. Все, що нас гнітить і мучить, Господь, дай нам вихід. Дорогий Господь, я особливо молюся за тих людей, які зараз в облозі, яким дуже важко. Які вже просто єлі-єлі тримаються, Господь. Я прошу, даруй цим людям полегшення. Нехай зараз Твій мир прийде, Господь, Твій спокій і Твоя сила. У нас цієї сили нема, але вона є в Тобі, Господь. Ісус на Голгофському хресті ніс наші немочі, наше прокляття беззаконня, Ти прощав своїх палачів.
Ти не ховався. Ти, Господь, не звинувачував, ти прощав. І нехай, Господи, Твоє прощення зараз прийде до нас, в наші серця, щоб ми могли прощати інших людей. Благослови ті, хто втомилися вже в своїй сім'ї, їм дуже важко, бо їх ображають. І ця людина плаче постійно, бо її ображають. Господь, зараз дай втіху цій людині, підкріпи і дай силу простити. Візьми сьогодні силу у Бога, щоб простити. Силу Ісуса Христа, який на Голгофському хресті прощає палачів. Прости, і тобі стане легше. Дорогий Господь, благослови сьогодні тих людей, які в немочі фізичній, і їм дуже важко, Господь. Благослови тих людей, в яких обострилось все. Господи, благослови цих людей. Ті, хто зараз страждають свої фізичні через фізичні хвороби, допоможи, Господь, наклади свій пластир, убери цю немич в ім'я Ісуса, зроби неможливе, Господь. Ми закликаємо Твою силу, ми Твоя церква, а Ти дбаєш про свою церкву. Залікуй ці рани, Боже, в ім'я Ісуса. Благослови зараз цю людину, просто благослови, зціли в ім'я Ісуса, зціли, Господь. Навіть якщо вже дуже давно ця хвороба, а Ти забери цю хворобу, Боже. В ім'я Ісуса Христа, нехай прийде зцілення. Дорогий Господь, благослови тих людей, які взагалі нічого не мають, взагалі. Вони розгублені, вони не знають, куди бігти і де що взяти. Допоможи, даруй їм вихід. Дай, щоб вони побачили це світло, щоб вони знали, куди їм йти. Благослови, щоб вони мали житло, щоб вони мали роботу, щоб вони мали хліб до хліба. Благослови цих людей, Боже, в ім'я Ісуса Христа. Тим, хто втомилися, підніми руки, дай сили. Є люди, які так втомилися, у вас немає сили. Господи, даруй сьогодні їм сили. Даруй сьогодні сили. Дай вирватися, Господь, з цієї облоги. Нехай розірветься цей кут, Господь, які попали вони, і вони вийдуть на свободу. Я благословляю цих людей, Господь. Я просто благословляю. Дорогий Господь, ми дуже Тобі вдячні, що зараз до Тебе звернулися. І віримо, Боже, що Ти особисто з кожним із нас спілкуєшся. Ти виводиш нас, Господь, на світло, щоб ми не бродили в темряві. І ми Тобі дуже за це вдячні. Благослови, спаси і нас, і наші сім'ї. Захисти, Господь, наші доми. Дай нам не боятися, Господь, цих повітряних тривог. Дай не боятися, Господь. Знати, що Ти захищаєш, Господь, наші доми. Що Ти своїми крилами покриваєш. Ми це вірою приймаємо. Ми переживемо цю війну, Боже. Ми переживемо, побачимо перемогу. Ми побачимо, будемо радіти, Господь. Вся Україна буде радіти, Господь. І ми сьогодні молимось за свою землю, за свій народ. І ми знаємо, Господь, навіть якщо ми не можемо уявити, вихід є, в Тебе є план, в Тебе є наміри про нашу країну. І вони нам на добро, Господь, щоб ми мали добробут і надію. І ми все віримо, все проголошуємо. Прийде час, Господь, і Ти не запізнишся, Ти даруєш нам відповідь. Ти даруєш нам, Господь, відповідь. І наша країна знову буде світла, весела, чудова, мирна, Господь. І ми не будемо боятися. Ми будемо жити, Господь, в цій країні і радіти. Ми благословляємо, Господь, нашу армію, наших солдат. Зроби неможливе, Господь. Даруємо сили, даруємо захист, даруємо мужність. І ми просимо, Господь, крилами своїми покрий їх. Ми сьогодні їх благословляємо. Всю нашу землю благословляємо. І ми приймаємо, Господь, від Тебе всі відповіді. Просто відповідь від Тебе, бо Ти про нас піклуєшся. Ти наш добрий батько, який нас чує. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Церква, ми сьогодні зверталися до нашого доброго батька. Ми віримо, що він нас почув і він нас не залишить. Він дарує нам сили, він дарує нам благословіння, він дарує нам миру. Не бійтеся, давайте просто жити далі. Це життя. Просто це життя. Слава Ісусу Христу. Я зараз хочу звернутися до тих людей,
які хочуть, щоб Господь простив вам ваші гріхи, ви хочете покаятися перед Богом. Можливо, ви вперше сьогодні на служінні, вас хтось запросив. А можливо, ви вже декілька разів були на служінні, але ви ніколи не виходили вперед для молитви покаяння. А можливо, ви були з Господом, але відступили. У мене сьогодні до вас заклик. Поверніться до Бога. Попросіть прощення за свої гріхи, і Він простить вас і очистить вашу душу. Де б ви сьогодні не були, я прошу, пройдіть, будь ласка, вперед, і ми як церква будемо молитися з вами, будемо молитися за вас. Залиште ваші, ваші місця, якщо ви на балконі, спустіться вниз, проходьте, будь ласка. А ми як церква вас будемо благословляти. Знаєте, я хочу зараз сказати одну важливу річ. А ви, будь ласка, під час того, як я вам кажу, виходьте, будь ласка. А ми будемо аплодувати, підтримувати цих людей. Знаєте, колись до Ісуса Христа прийшло 10 прокажених. Проходьте, будь ласка. Не соромтеся. Колись до Ісуса Христа прийшло 10 прокажених людей. Проказа – це на той час це була хвороба, яка її неможливо було вилікувати. І вони попросили, щоб Він їх зцілив. І Він всіх 10 зцілив. Він їм сказав, що вони йшли, вони по дорозі всі 10 очистилися. Але тільки одна людина прийшла до Ісуса Христа, щоб спасти свою душу. Послухайте, проказа – це велика проблема, але є проблема більша. Це коли душа не спасенна. Важливо вирішити проблеми в своєму житті, але є сама велика проблема – це твоя душа. І якщо вона не спасена, то людина, яка б вона не була добра, хороша, вона може робити добрі справи, може робити багато добра, приносити навіть жертви якісь. Але якщо людина не покається і не прийде до Ісуса, і не скаже: «Господи, я грішник, прости мене», вона піде в пекло на вічні муки. Але слава Богу, що ви сьогодні вийшли сюди наперед, ви хочете покаятися і запросити Ісуса в своє серце. Я вас прошу, якщо ви ще стоїте там, і ви думаєте: «Я, може, це зроблю пізніше, це не для мене». Кожна людина народжується вже грішна. Кожній людині потрібно спасти свою душу, спасти своє життя. Це може зробити тільки Бог. Тільки коли ми визнаємо, що ми грішні, приходимо до Нього і кажемо: «Прости мене», і приймаємо Його спасіння. Якщо ви ще є, не соромтесь, проходьте вперед. Ми будемо молитися і просити Господа про прощення. Я прошу вас закрити, будь ласка, ваші очі. Скажіть цю молитву від всього серця. Господь Отець, я приходжу до Тебе в ім'я Ісуса. Я прошу, прости мене всі мої гріхи. Ісус Христос, війди в моє серце. Стань моїм Господом. Стань моїм Спасителем. Я приймаю Тебе. Я відрікаюся від всякого зла, від гріха, від прокляття, від хвороб, від залежності. Я відрікаюся в ім'я Ісуса. І я приймаю Боже прощення, спасіння, звільнення, зцілення і благословіння в ім'я Ісуса Христа. Церква, помолимо за них. Господь, ми сьогодні благословляємо цих людей. І ми просимо, дай їм сьогодні народження згори. Господь Ісус Христос, нехай вони відчують в своєму дусі, що вони Божі діти. Даруй, Господь, їм іти за Тобою і ніколи не залишити Тебе. Ми сьогодні як церква благословляємо їх здоров'я, ми благословляємо їхні родини, благословляємо, Господь, все їхнє життя. І просимо, збережи, Господь, їх для вічного спасіння. І ми як церква їх благословляємо, благословляємо. Благословляємо. Дорогі, це для вас радість наша. Послухайте.
знайте, що це ваш шлях з Богом тільки починається, не закінчується. Це ви не досягли чогось, а, знаєте, стали просто на старті, щоб іти за Богом все своє життя. Ідіть за Богом. Щоб не сталося, ідіть за Богом. Щоб вам люди не сказали, якщо вони скажуть сьогодні, ви прийдете, а, все, тебе зазамбували. Послухайте, ви сьогодні покалися перед Господом. Ми сьогодні вам подаруємо Біблію, читайте її, моліться своїми словами, як умієте. Будьте в церкві, це дуже важливо, вам потрібна допомога. І ніколи не соромтеся, що ви християни, що ви покались перед Богом, не соромтеся Христа. А ми будемо допомагати вам, чим тільки зможемо. Зараз ми хочемо подарувати вам Біблію, наставництво. Будь ласка, під наші оплески, пройдіть в фойє, де наші служителі подарують вам подаруночки. Брати та сестри, послухайте, велике благословення, що в нашій церкві кожне служіння каються люди на трьох потоках, що Господь спасає. І я хочу подякувати всім людям, які приводять невіруючих в церкву, щоб вони спасалися. Повірте, Господь також вам вдячний. Давайте ми будемо робити те, що ми можемо. Ми можемо приводити людей невіруючих в церкву. А Господь зробить те для нас, що ми не можемо. Він спасе наші сім'ї, Він спасе наших рідних, близьких. І навіть коли нас не буде на цій землі, Він буде благословляти наших нащадків. Тому давайте робити цю саму велику справу, вирішувати саму велику проблему, проблему вічності у невіруючих людей. Да благословить вас Господь! Дякую, що подивились це відео. Поставте лайк, підпишіться на наш канал і поділіться з друзями. Хай Слово Боже розповсюджується по всій землі. Благословляю вас!